Так, і в нас також з'являється Орантес. Це новий гібрид брокколі для весни і для осені. Чого для весни, для осені? Тому що він більш відкритий, більш раніший, десь порядка 65-75 днів. Але були випадки в минулому році, трохи фермерів не встигало, він заходив в червень в жару, достойно він також переніс цю жару. Тоже багатообіцяючий гібрид. В Європі вже там декілька років має дуже великий успіх. Будемо надіятися, що у нас також є. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.